Каті Данилкевич. Катерина Данилкович, 15 років, місто Хмельницький. І нагорода від Тіни Кароль. Дякую, від Чорноморських ігор із рук Тіни Кароль. 15-річна Катя Данілкович щойно повернулась додому із Чорноморських ігор. З гордістю показує нагороду за перше місце у своїй віковій категорії. Пригадує, аби ось так тримати її в руках, довелось пройти неабиякий шлях. Спочатку відбір серед кількох сотень талантів в Києві, потім змагання за вихід у фінал вже на самих Чорноморських іграх в Скадовську. На жаль, гран-прі мені вибороти не вдалося, але все-таки я вважаю, що це для мене дуже такий великий результат. Хвилювалася дуже сильно, тому що це дійсно це такий конкурс дуже серйозний. Але вже в останній день я якось відпустила це хвилювання, вийшла, заспівала і просто отримала задоволення. А це викладачка Каті Наталя Рудь. З нею дівчина й займається вокалом тричі на тиждень. Пані Наталя запевняє, успіхами своєї учениці неабияк пишається і вірить. Далі лише перемоги. Хоча додає, в такій справі важливо, аби юного вокаліста помітили. Її бажання фанатично співати і ці знання, які вона отримує на уроці, вже маючи певні вміння, навики, вони дають свій результат. І мені, як викладачеві, звичайно, це дуже приємно. Сама ж Катерина розповідає, сім'я у них уся співоча, тож своє майбутнє без музики навіть не уявляє, особливо без джазу. Взагалі це моє. Я джаз, це ніби я родилася з ним, от в мене таке враження, тому що дійсно я не знаю, звідки в мене ця любов, тому що ну, всі в родині якось так спокійно відносяться, а я просто фанатію від джазу. Надія Куриляк, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.